Єва, що це в тебе за таке плаття? Це краплинка. Ти краплинка? Дуже гарна. Це дочик. Це дочик? Ку-ку. Крап-крап-крап-крап, крапают краплинки. Крап-крап-крап на діточок смаринки. Люб-люб-люб у мамочки в калюжі. Ха-ха-ха-ха-ха, сміються діточки. Крап-крап-крап-крап, крапают краплинки. Крап-крап-крап на діточок смаринки. Люб-люб-люб у мамочки в калюжі. Ха-ха-ха-ха-ха, сміються діточки. Немає під парасолькою смачненького грибочку? Немає. А, знайшла грибок. Смачно. Дякую.